У Дніпрі реконструюватимуть лікарні, які повернули на баланс міста з обласного підпорядкування. Цього року ремонтні роботи планують розпочати у дитячих лікарнях номер 5 та 6. Зараз розробляють відповідні проекти. Після їхнього завершення буде відомий кошторис. Роботи торкнуться фасаду, змінять і медичне обладнання. Реконструкція 6-ї лікарні відбудеться за кошт міського бюджету. Вона пройде поетапно, без переселення стаціонарних відділень. Тут облаштують прилеглу територію, зроблять дитячий майданчик. Інший медичний заклад ремонтуватимуть обласним коштом. Тут же готуються до тимчасового переселення відділень в інші дитячі лікарні міста. Загалом до комунальної власності Дніпра повернулося 5 поліклінік, 7 стоматологій та 17 лікарень, які з 2011 року були в підпорядкуванні Дніпропетровської області. Ми надіємося, що це почнеться в цьому році, тому що чим швидше, тим краще, тим більше. Що, для прикладу, якщо 6-та лікарня буде тривати реконструкція поетапно чи по одному корпусу і переселення не потребує, то 5-та лікарня, ця реконструкція буде викликати певні незручності, тому план такий, щоб якомога в коротші терміни закінчити цю реконструкцію і відповідно обладнання там новим сучасним медичним всякими приборами, обладнаннями та подібне.